По-перше, ми бачимо нафту. Це дитина, бо ніхто не ставиться до дітей досить серйозно. Хоча вже з малку ми бачимо, яким росте людина. Вона обіймає землю, та на все це дивляться люди. Але вони нічого не роблять. 15-річна Олександра Гуменна презентує свою роботу під назвою «Нафта». Нафта стає дуже великою проблемою, та вона з кожним роком все більше та більше, можна сказати, обіймає землю. Я бачу, що стає землею, та я б дуже хотіла, щоб люди ставилися до цього менш байдуже. Експозиція складається з 22 плакатів. Автори робіт – учасники екологічного конкурсу «Останні з кайнозою». Під час виставки плакати оцінюють члени журі та глядачі. Творчі, креативні, з використанням сучасних технік, дуже продумані ідеї. І немає поганих робіт. Вони всі гідні, вони рівні. І мені особисто подобається настрій, який передають ці роботи. Бо видно, що зроблені продумані роботи. Не просто так на завтра, а дійсно діти старалися. Серед учасників конкурсу – миколаївські учні та студенти. Змагання відбувається у кілька етапів. Перший етап цього конкурсу була реєстрація і відповідь на запитання Діно Вікторини, наш динозавр задавав запитання. Другий етап – це саме виставка екоплакатів, які принесли до музею команди учасниці. І третій етап конкурсу – це в нас екоакції, які проводять команди на місцях у школі або мікрорайоні міста. Виставка триватиме до 20 грудня. Тоді ж оголосять і результати конкурсу «Останні з кайнозою». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.